Персональна виставка київської графічної дизайнерки та художниці Даші Подольцевої відкрилася у Запоріжжі. В експозиції 54 роботи, які до цього були представлені на антивоєнних мітингах та виставках у Великій Британії, Швейцарії, Сполучених Штатах Америки, Грузії, Польщі, Італії та Японії. Нині ж містяни можуть побачити їх у Запоріжжі. Зокрема, 16 робіт розмістили на фасаді туристичного інформаційного центру, ще 20 – на проспекті Маяковського. Також роботи художниці можна побачити на бордах у різних районах міста. Це вже 7-ма виставка серії «Плакати військового часу», яку організовує Департамент культури Запорізької міської ради у співпраці з міжнародним симпозіумом сучасного мистецтва «Бірючий». Тема не змінилася, як і попередні 6 виставок. Усі ідеї, усі посили якісь, вони збереглися, тобто це тероризм, який чинить країна-агресорка, це героїзм української держави, української нації. Сьогодні це певна експресія, це почуття передані за допомогою графічного дизайну. Відповідно, про будь-який реалізм ми можемо забути і маємо покластися виключно на свої відчуття. Виставка дуже цікава тим, що тут роботи представлені професійні. Плакати такі, знаєте, рішення цікаві, ідеї цікаві. Якщо війна, це ж не обов'язково повинно бути все чорне, розумієте? Тому що кольором виражаються емоції, як автор задумав, через те воно може на глядачів по-різному діяти. Але в цілому в плакаті, тим більше, в графіки, в комп'ютерні графіки, колір – це дуже важлива річ, і через те, мені здається, вона дуже грамотно використала якраз його. Експонуватиметься виставка Даші Подольцевої у Запоріжжі протягом 2 тижнів.